На Київщині розпочалися навчальні збори підрозділів територіальної оборони. Тренування резервістів триватиме протягом 10 днів до 1 жовтня в усіх районах області. Вони відбуваються в рамках всеукраїнського стратегічного командно-штабного навчання «Об'єднані зусилля 2021». Більше розповість наша Ася Хазова. Олександр Коваль відслужив 13 років у Збройних силах України. Був командиром танкової роти, згодом потрапив до резерву. Каже, що ці навчання особливо важливі сьогодні, адже на сході України ми маємо ворога, а також в різних областях є нелояльно налаштовані люди щодо незалежності нашої держави. Ви знаєте, якщо треба зараз в башню або за ричаги, то це, будь ласка, зразу талант і опит, він завжди присутній, він нікуди не дівається. Це як по мені. Такі навчання, я рахую, і збори повинні проводитись кожен рік, для того, щоб люди не втрачали опит, приймали навики, те, що колись вони мали по службі в Збройних силах, вони могли стати на той же рівень. Командир бригади територіальної оборони Коваль розповів, що на навчання прибули всі військовозобов'язані резервісти. Каже, що для тренувань будуть використовувати стрілецьку зброю, а саме автомати та кулемети. Будет проходить колективна підготовка, на якому ми будемо отрабатывать злагодження відділення, злагодження взвода, злагодження роти. І будуть проведені практичні дії в составі роти, в составі батальйона. Буде прикриття ділянок державного кордону, виставлення блокпостів, забезпечення роботи державних органів влади, ну і так далі. Голова Київської облдержадміністрації Василь Володін каже, важливо зберігати бойові навики наших військовослужбовців, щоб у разі небезпеки дати відсіч ворогам. Це навчання територіальної оборони, вони, вважаю, є вкрай необхідними по цілому ряду причин, починаючи від того, щоб не втрачалися навики боєздатності у військовослужбовців, які вже пройшли військову службу. Це потрібно для підняття духу, патріотизму по цілому ряду причин. Ми бачимо, що військовослужбовці гідно оцінюють те, що вони зараз призвані на проходження цих навчань. 1600 військових резервістів протягом 10 днів будуть тренуватися у всіх районах Київщини. Ася Хазова, Микита Шевцов, новини «Правда тут».